Понад сотня бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни намагаються оточити Авдіївку. Там тривають ворожі штурми. Важкі бої тривають неподалік Мар'їнки та Бахмуту. Окупанти намагаються повернути втрачені позиції. Більше 20 атак на Куп'янському напрямку. У планах ворога захопити Синьківку. Росіяни не припиняють спроб прорватися до Куп'янську. Навіть попри негоду, бруд і шалені втрати, вони продовжують штурми наших позицій. Але наші оборонці руйнують плани ворога. Про звитягу українських воїнів, їхню витримку та професіоналізм в репортажі нашого воєнкора Станіслава Кухарчука. Ніч на передовій – це час переміщень, прихованих від ворога суцільною темрявою. Ледве сіріє із безпілотників фронта, тил, мов, на долоні. Від дрона нічого не приховаєш. На цих кадрах черговий невдалий штурм росіян під Куп'янськом. Попри шалені втрати, вони продовжують рватись до міста. Наша оборона героїчно тримається, але сам Куп'янськ потерпає від цілодобових нальотів ворожої авіації та ракетних ударів. Я бів, прийом. Добиваю, можливо, реп працює. Так зенітники 32-ї бригади намагаються зв'язатись з позицією побратимів. Ребами росіяни глушать не тільки зв'язок, а й наші дрони. І це передвісник чергового штурму, який росіяни обов'язково коригуватимуть з неба. Зенітники уважно спостерігають за небом. Головна задача цих хлопців – не пропустити ворожі безпілотники у наш тил. Емоційно командир розрахунку ділиться з побратимами враженнями про вчорашнє чергування. Він доходить до нас до посадки, ми його шмалим-шмалим. Він так колихнувся, перебігає на другу сторону посадки. І за ним наша фурія, поняв, вже прекратили стріляти, тому що, ну, думаємо, зараз ще по нашому попаде. Утім, розвідувальні БПЛА не єдина ціль зенітників. Ці уламки – все, що залишилось від російських ударних дронів «Ланцет». Напередодні вони полювали на нашу артилерію, але самі стали здобиччю для зенітників 32-ї бригади. Абсурдні і вульгарні написи на обломках фюзеляжів дуже влучно характеризують їх власників. Хахли. За дітей Донбаса, за Ілюху. Короче, такого не вкрували. Командир зенітної батареї Ярослав каже, росіяни не такі зухвалі, адже знають, що поки переважають у небі над Куп'янськом. Безпілотників у ворога в рази більше. І це велика проблема для наших оборонців. Повітряні сили за день, да, ну і по 15. Ну, позавчора збили 3 штуки. От іменно таких великого розміру ланцетів. Ціле чимало, тому бойове чергування на позиціях зенітників цілодобове. Ледве у зоні досяжності з'являється ворожий дрон, по ньому одразу відкривають вогонь. Спостерігай! Та повітряні цілі не єдині в переліку зенітного розрахунку. Час від часу хлопцям доводиться виїжджати напряму наводку і працювати по ворожій піхоті. І ця задача вкрай ризикована і небезпечна. Це кадри одного з таких виїздів. Хлопців на ходу почав розстрілювати російський танк. Розрахунок цілів лише дивом. Тоді Дмитро отримав легке уламкове поранення в ногу, але офіцер тішиться. Той виїзд врятував не одне життя наших піхотинців. Буває ця необхідність, тому що коли вони йдуть на штурм, наша стрільба по позиціям, вона, ну, допомагає зупинити цей штурм. Вони дуже хочуть захватити Куп'янськ. Дуже хочуть. І задача хлопців – не дати росіянам це зробити. З Харківщини з вірою в перемогу Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».